Це Олег Глешко. Андрей, добрый вечер вам. Добрый. Добрый вечер, Андрей. Слышите нас? Добрый, да. Вы меня чуете? Мы вас прекрасно слышим. Андрей, во-первых, безусловно, для понимания процесса, вы сегодня следили за судебным заседанием по Януковичу. Насколько вот вы понимаете, о чем мы сейчас будем говорить? Ну, дивіться, слідкував, можливо, не так ретельно, як би хотілося, але я думаю, важливіше і те, що болить за українському суспільству, це те, що ця історія зняттям з розшуку в Інтерполу Януковича, Онищенка, Клюєва, одіозних персонажів. Тут згадується приказка, яку Микола Васильович Гоголь застосував для епіграфа «Ревізора», що ніча на зеркало пенять, крирожа крива. Тобто ми бачимо явні, з одної сторони, явні недопрацювання силових структур. Генеральна прокуратура на чолі з кумом президента Порошенка Юрія Луценко займається власним піаром, займається переслідуванням політичних опонентів, перш за все радикальної партії, займається віджимами бізнесів, поширює почасти неправдиву інформацію, замість того, щоб зайнятися ділом, замість того, щоб покарати злочинців режиму Януковича. Але тут не менш важливий момент. Подивіться, да? Ми усі справедливо обурюємося тим, що коли Інтерпол знімає з розшуку Януковича, Клюєва, Онищенка. Але скажіть, будь ласка, хіба Бойко, Льовочкін, Вілкул є меншими злочинцями? Хіба вони менше горя зробили цій країні? Хіба вони менше зробили для того, щоб проливалася кров? Хіба вони менше зробили, розграбовуючи цю країну, доводячи до війни, служачи там окупаційним намірам Москві? Ні, вони такі Бойки, Льовочкін і Вілкули, це такі самі злочинці, як Янукович, Клюєв, Онищенко. І де вони зараз? В розшуку? Ні. Вони сидять в Верховній Раді. Ну, Андрій, от зараз все-таки, да, не об тому, де ці люди, а от що, як все-таки поговоримо по Януковичу. В Генеральній прокуратурі, це знають усі, давно лежить папочка на Бойка по вишках, які розграбували $500 мільйонів по вишках Бойка так званих. І що ми бачимо? Ніяких претензій Генеральної прокуратури. Так само гость ваших ефірів, пан Скорик, який причетний до побиття журналістів і активістів Євромайдану в Одесі. В вересні місяці генеральний прокурор Луценко обіцяв подання на арешт Скорика. І що ми бачимо? Ніяких претензій до Скорика не далі сидить в Верховній Раді, а тепер дивимося глибше, аналізуємо голосування. Драконівські зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які дають тиранічні, диктаторські повноваження прокуратурі, які по факту забирають права у захисту, забирають права у адвокатів, які є неприпустимими з точки зору нормальної цивілізованої правової держави, за них, крім більшості, голосує частина ОПО-блоку. В тому числі Скорик, якого треба судити, в тому числі Вілку. От все і зводиться докупи. Про те, що, на жаль, нинішня влада, в тому числі генеральний прокурор Юрій Луценко, ідуть на змову з регіоналістськими недоліками, злочинцями режиму Януковича. На Заході це бачать, в Європі це бачать, в Сполучених Штатах це бачать, і це є одні. І поставте себе на місце наших західних партнерів, так званих. Коли вони бачать, що в цій країні частина злочинців, які полікоть в крові, які мільярди всі крали, засунувши свої ручонки грязні в кишені кожної простої української родини. Ну, понимаете, Андрей, на Западе не так обобщают, как вы сейчас на самом деле. Вот, потому что, Вадим, вы говорите, что неправда в отношении подозрений представителям оппозиционного блока. Ну, в принципе, Андрей, не знаете про то, что одна из первых справ, которая была открыта Луценком и генпрокурором, это была справа против Кацуби, яка насправді в народе больше відома, как справа вишок Бойка. І Андрій Лозовий не може не знати про те, що була заява Юрія Луценка, який сказав, що да, я теж сам вважав, що це пряма відповідальність буде Юрія Бойка, але насправді це відповідальність одного із тодішніх керівників «Нафтогазу», сина народного депутата від опозиційного блоку, пана Кацуби. І ця справа зараз знаходиться на фінішній прямій. Найближчим часом вона буде виходити на ну, вже в судову площину. Тому, коли ми говоримо про вишки Бойка, давайте не перекручувати цю історію. І це, між іншим, це одна із принципових речей для Юрія Луценка. Точно так же, як і питання справи Януковича. Да, Андрій. Тут, коли ми Бойка у злочині, який завдав державі збитків на півмільярда доларів,
шукаємо когось іншого винного, Кацубу, ще там когось. Слухайте, не є юридичні пане, речі. Підписував не Бойко, підписував Кацуба. Ну не можна ж теж перекручувати факти. Ну давайте ж говорити теж реальні речі. Просто назвали тоді зеркланділя, назвали це вишками Бойка. Це вишки Кацуби, на жаль, з юридичної точки зору. А бенефіціар цієї схеми Бойко, це нагадує приказку, вибачте за грубість, то всрався невістка. Тобто ми зараз шукаємо невістку. Всі точки зору, ми можемо далеко зайти. Тобто замість того, щоб покарати реального винного. Андрей, да, услышали. Спасибо. Андрей Лозовой с нами был на связи, представитель радикальной партии.